годинниках. Далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Під час ворожого обстрілу на сході країни поранено мирну мешканку. Це сталося у Мар'їнці під окупованим Донецьком. У жінку влучила куля, коли та йшла вулицею з дитиною. Загалом на Донбасі було 8 обстрілів з боку бойовиків. Окупанти били з мінометів поблизу Кримського та Луганського. На інших ділянках вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат серед українських військових. Президент України Володимир Зеленський поговорив телефоном із очільником Кремля Путіним. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Під час розмови Зеленський, зокрема, наголосив на важливості нещодавнього повернення Росії українських кораблів. Водночас додав, що РФ має віддати все озброєння, обладнання та документацію, що перебували на захоплених суднах. Йшлося під час розмови і про питання газових переговорів у тристоронньому форматі «Україна-Росія-ЄС». У Києві активісти принесли під російське посольство унітази, туалетний папір та спідні. Акцію назвали «Перший гуманітарний конвой від України». У такий спосіб протестували проти грабунку українських військових кораблів. Під час заходу люди намалювали прапор Військово-морських сил РФ та медаль за взяття унітаза. Нагадаю, минулого тижня Росія повернула Україні захоплені кораблі. На них було відсутнє обладнання та особисті речі моряків, в тому числі там позникали унітази. Надзвичайну ситуацію техногенного характеру оголосили у Світловодську Кіровоградської області. Місто обласного значення замерзає. Напередодні на його вулицях облаштували мобільні пункти обігріву. Відновити тепло заважають численні пориви мереж. Приватне теплопостачальне підприємство «Світловодськпобут» упоратися з ремонтом не може, тому на підмогу йому виділили додаткові бригади комунальних служб, зокрема з сусіднього Кременчука. Адміністрації запевнили, пориви мають повністю ліквідувати до завтрашнього ранку. На Одещині водна поліція затримала браконьєрів, які видавали себе за науковців-дослідників. Двох нелегальних рибалок правоохоронці виявили в акваторії Лиману поблизу Білгорода-Дністровського. Перед поліцейськими чоловіки почали вдавати, що відбирають біоресурси для наукових досліджень. А зійшовши на берег, намагалися втекти на мотоциклі. Шкоду, завдану порушниками, оцінюють у 50 тисяч гривень. Негода й досі заважає ліквідувати наслідки кораблетрощі, що сталося минулої п'ятниці в Одесі. Науковці досліджують, як аварія може вплинути на морську фауну, адже акваторія надто забруднена нафтопродуктами. Усі подробиці з'ясовував Андрій Анастасов. Ось так танкер «Делфі» виглядає нині. Екзотична картинка й досі привертає увагу сотень одеситів, але увага чиновників прикута до нафтопродуктів, які вилилися у море. У п'ятницю гранично допустима концентрація цих речовин була перевищена у воді майже в 160 разів, в суботу зменшилась удвічі. В екоінспекції пояснюють, через потужний шторм нафтопродукти просто розвіялися у морі, але загроза не зникла. Це не означає, що немає нафтопродуктів на судні. Воно може бути знову хвилювання і будуть вимиватися з судна знову нафтопродукти. Тобто поки судно там знаходиться в такому стані, звісно, наблюдення треба вести. В адміністрації морських портів кажуть, саме для цього в найкоротший термін потрібно встановити бонові загородження не тільки на березі, а й навколо танкера. Але поки що цьому заважає шторм. Водолази ще мають обстежити судно, які в нього є пошкодження, і лише після цього вирішать подальшу долю «Делфі». Обслідувати, зачистити судно – це танкер. Соответственно, непонятно, что там в трюмах. То есть в трюмах, да, вроде бы груза нет, но все равно какие-то остатки есть. Для того, чтобы все это откачать, его надо дегазировать, зачистить, и потом только уже думать, как дальше его поднимать. В Институте морской биологии тем часом попереджают, від забруднення нафтопродуктами серьезно постраждає флора та фауна місцевої акваторії. Насамперед, це стосується водоростей, риб та мідій. Останні взагалі є природними фільтрами води, активно поглинають нафтопродукти та накопичують їх у своєму тілі. Ну, опасність в тому, що накоплені в ряді організмів нафтопродукти в більш тепле час будуть знову переходити в водну середу. Для живих організмів це віддалені наслідки. Вони почнуть погибати. У мідії можуть і інших організмів з'явитися мутації. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху водного транспорту. Щодо судновласника, то й досі невідомо, хто він та яке в нього громадянство.
У порту, між тим, зазначають, саме судновласник у подальшому має компенсувати усі витрати щодо ліквідації наслідків аварії. Кораблетроші танкера, який йшов під прапором Молдови, сталося минулої п'ятниці. Троє моряків, які перебували на судні, евакуйовані. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. На Прикарпатті розлючений натовп понад годину блокував карету швидкої допомоги. Людям здалося, що фельдшерка, яка приїхала на виклик, на підпитку. Вони витягли жінку із машини і змусили пройти тест на драгері. Як усе було і чим закінчилося, розкажуть мої колеги. Фельдшерка Оляна і досі не може оговтатися від останнього чергування. Розповідає, її бригада отримала виклик на ДТП. За 5 хвилин були на місці. Але допомоги медиків там уже не потребували. Та щойно лікарі вийшли зі швидкої, на них накинувся розлючений натовп. Натовп почав нас ображати нецензурними словами, кричати, чого ми так довго їдемо. Це було крики, погрози. Одна жінка з натовпу вибігає з натовпу, підбігає до мене. Починає кричати, каже, ви подивіться, вона п'яна, бо каже, в неї очі блистять. Люди почали вимагати, щоб лікарка пройшла тест на вміст алкоголю у крові. Що нахуй ненормально, що гори дихай, і ти б до мене прийшла п'яна, я би тебе з того 5-го поверху викинув, ти сука, взяли і дихнула. Ледь не дісталося і головному лікареві, який приїхав на допомогу колегам. Коли я попробував пройти до машини, то мене не пускали, тому що почали кричати, що ти що сюди приїхав, їх витягувати. Зробити тест фельдшерка не відмовлялася, просила зробити це в лікарні. Та розлючені люди витягли її зі швидкої і змусили пройти перевірку на місці. Результати показали відсутність алкоголю. Натовп одразу розійшовся. Ніхто навіть не вибачився, розповідає Уляна Бринда. Це все відбувалося в присутності працівників поліції. Чому я була не захищена від цього агресивного натовпу? Щодо блокування швидкої, фельдшерка вже написала заяву в поліцію. Також звернулася до прокуратури перевірити дії правоохоронців на місці події. Дану громадянку працівники поліції захищали від обуреного натовпу. Працівники відтісняли даних громадян. Працівники поліції діяли у межах чинного законодавства. На одного з найактивніших хуліганів вже склали адмінпротокол, звітують правоохоронці. Це 27-річний чоловік, він був на підпитку. Подібні історії трапляються часто, нарікають медики. І вже вкотре просять на законодавчому рівні розробити механізми захисту. Щось нам треба дати, виділити, тому що це дуже часто тепер в нашій роботі буває, щоб ми себе захищали. Медики переконані, без законодавчого захисту ситуацію поліпшити буде складно. Жанна Дучак, знову «Автонас», телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Болгарія готова розмістити на своїй території координаційний центр НАТО в Чорному морі. Про це повідомив прем'єр-міністр Бойко Борисов. На його думку, морські навчання у регіоні мають відбуватися якомога частіше, адже вони є попередженням для ймовірних агресорів та убезпечують судноплавство. Цю ініціативу обговорять на саміті лідерів країн НАТО, що відбудеться у Лондоні 4 грудня. Серед питань, які мають вирішити учасники зустрічі, зокрема, вироблення єдиного підходу Альянсу до дій Росії, а також розвиток Китаю і новітні технології. Кардіограма для синього кита. Учені вперше виміряли частоту серцевих скорочень найбільшої істоти на планеті. Для цього велетневі причепили спеціальний прилад, який впродовж 9 годин фіксував життєві показники тварини. З'ясувалося, що занурюючись під воду, океанський гігант скорочує частоту серцебиття до 2 ударів за хвилину. А коли підіймається на поверхню, вона пришвидшується до 34. Вчені кажуть, дані досліджень допоможуть краще вивчити фізіологію морських савців. Службовий пес на прийомі у Білому домі. Дональд Трамп запросив до своєї резиденції військових, які брали участь у ліквідації ватажка Ісламської держави. Вони привели з собою пса на ім'я Конан, який був поранений під час спецоперації. Дональд Трамп похвалив тварину, сказавши, що чотирилапий дуже розумний і виконав фантастичну роботу. Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з «Інтером».